Пристрасті по-циркунівськи. Напередодні у циркунах розпочалась перша установча сесія сільради нового скликання. Голова сільради склав присягу, але коли дійшли до виборів секретаря, депутати були вимушені припинити роботу. За перебігом подій спостерігали наші журналісти. Сесія Циркунівської сільради розпочалась, як і годиться, з оголошення підсумків виборів. Депутатами стали 19 осіб, а головою сільради обрано Миколу Сікаленко. Вже втретє він складає присягу на вірність громаді. Після цього депутати ухвалили порядок денний та внесли зміни до регламенту. Якщо кандидатуру голови не підтримують більшість депутатів, то депутати висовують свою кандидатуру не менш ніж половиною. Згодом приступили до, як виявилося, найболючішого питання порядку денного – обрання секретаря сільради. Головуючий запропонував кандидатуру Клавдії Агнічевої, яка виконувала обов'язки секретаря у минулих скликаннях. Провели таємне голосування. 9 голосів за Агнічеву Клавдію Андріївну, які підтримали кандидата на посаду секретаря Циркунівської сільської ради, і 11 голосів, які не підтримали. Що ви зараз робите? Це кошмар. Пишемо, що ми робимо, Михайло Васильович? Ви робите неподобство. Чому? Неправильно написали? Ні. Це є про голосування. Микола Сікаленко запропонував обрати секретаря на наступній сесії. Результат виборів є. Не пройшла ні одна, ця кандидатура не пройшла ні за, ні проти. Вона залишилась посередині. Це не більшість, 12 більшість. Депутати запропонували внести на розгляд на посаду секретаря іншу кандидатуру від блока Юлії Світличної «Разом». І нагадали, що тільки но внесли відповідні зміни до регламенту роботи сільради. Ми просимо вас внести на голосування кандидатуру на посаду секретаря сільської ради, а саме Бенедика Вадима Миколайовича. Я ніколи не внесу цю кандидатуру. Та тому що. Це повинні поставити на голосування. Тому що згідно статті 50 закону України про місцеве самоврядування, я можу вам зачитати. Рада підтримала кандидатуру на посаду секретаря ради, запропоновано відповідним сільським селищним міського голову. То пропозицію повинні, не повинні, але мають право винести на голосування депутата. Тож більшість обранців, які не підтримали кандидатуру, подану головою сільради, запропонували оголосити перерву, аби отримати необхідні консультації. Під тиском громади головуючий оголосив перерву на 20 хвилин. Ми попросили дати пояснення щодо відмови ставити іншу кандидатуру на голосування. Це моя особиста думка. Я відмовляюся ставити на голосування. Я не буду вносити цю кандидатуру. Раптом Миколові Сікаленко стало зле. Йому викликали швидку, але не дочекавшись медиків, чоловік сам пішов до лікарні. Запропонували проголосувати за іншого кандидата, і тут голові стало зле, і сесія не закрита, тому будемо переносити її. Після наради розгублені депутати внесли свою пропозицію. Наслала яка нестандартна ситуація, головуючий на цьому засіданні, стало йому зле, проблеми зі здоров'ям, тому я пропоную перенести пленарне засідання. Втім, за законом, лише головуючий або секретар може або закрити сесію, або оголосити перерву. За легітимністю зібрання обранців уважно стежили представники громади. Председатель счетної комісії не має права закривати, відкривати, тільки председатель Сікаленко. Ми пропонували подзвонити йому. Пусть он примет решение, а депутаты уже проголосуют. Поэтому все зависит от того, как ему, какое его здоровье сейчас на данном этапе. Мы все его ждем. Секретаря не обрали головуючий у лікарні. Склалася патова ситуація. Запропонували нестандартний вихід – піти до Сікаленка та записати його звернення. Сесія не закрита, ми її переносимо на другу частину. Ситуація викликала обурення громади. Це тепер всі питання стосовно роботи нашої сільради так кидаються непризволяще? Залишається сподіватися на волевиявлення наших обранців, коли в циркунах нарешті запрацює закон. Циркунам потрібен спроможний голова, а не той, що буде прикриватися проблемами із здоров'ям кожного разу, як щось йому не сподобається. Юлія Гуріна, представниця циркунівської громади. Наразі тривають юридичні консультації. Коли депутати зберуться знову, поки що невідомо. Оксана Кириченко, Дмитро Шаталов, вечірні новини.